Народний депутат від фракції «Голос» Андрій Осадчук. Пане Андрію, вечір добрий, раді вітати вас. Добрий вечір вам. Ми от говоримо про 2021 рік, підбиваємо підсумки і говоримо про процеси, які протікали протягом року у фракції «Слуга народу». А вам з опозиції у «Голосі» якими ці процеси бачаться? Чи бачите ви ознаки деструктивних, руйнівних процесів у фракції монобільшості? Чи процеси там контрольовані і дисципліна, ну, може, вища, ніж в «Голосі»? Пам'ятаємо про той розкол, який є в вашій фракції. І от якщо порівняти якісь процеси, які у вас відчуття? Ну, розкол в нашій фракції теж відбувся не без участі Офісу Президента, тому це все одна велика картина. Ви знаєте, зараз, користуючись нагодою, я б, напевно, трошки з іншого боку на це все подивився. Ви, я так розумію, в ефірі зараз говорите про Верховну Раду, про стан справ в Верховній саме Раді. Так. Але, саме ж ми, так. Але ж ми знаходимося в тій унікальній ситуації, коли дійсно Офіс Президента має монопольний контроль фактично над всією системою влади. Вони пустили на гальма судову реформу для того, щоб контролювати суди. Вони фактично мають повний контроль над Кабінетом міністрів, не фактичний, тотальний контроль. Верховна Рада залишається під контролем Офісу Президента. Тому я думаю, що головний підсумок цього року – те, що, незважаючи на всі обіцянки структурних реформ, боротьби за верховенство права, там купу всього ми наобіцяли і виборцям, і нашим союзникам, а Україна плавно приїхала до режиму такої конституційної диктатури. Бо все вирішує Зеленський, якась жменька людей довкола нього. Вони прекрасно розуміють, що вони за цей рік особливо набізнесували вже купу речей, які 100% будуть розслідуватися, які мають ознаки правопорушень і злочинів, і за які треба якось відповідати. І зараз я абсолютно переконаний, що всі сили кидаються на те, щоб утриматись при владі, а саме вигравати наступні парламентські президентські вибори. В якій вони черговості будуть, ми поки що не знаємо, але здогадуємося. Але саме на це спрямовані всі сили. Попередній спікер казав про можливі там посадки своїх. Ви знаєте, я в це не вірю. Звичайно, ті, хто від них відколовся, їх можуть переслідувати. Бо зараз вже почали переслідувати, я так розумію, всіх незгодних. Всіх, хто відмовляється плескати в долоні Зеленському, а тим більше хто критикує. Що? Посадки чужих. Ви очікуєте? Не своїх. Ну, дивіться, я можу сказати за нашу команду. Нам погрожують останні 2 місяці, причому відкрито погрожують. Суб'єктів господарської діяльності, які мали стосунок до «Голосу» як партнерські організації, зараз позаводили кримінальні справи. Це я офіційно підтверджую. Причому абсолютно якісь там дріб'язкові історії. Це все пов'язано з бажанням остаточно позбавити партію «Голос» державного фінансування, бо ми їм стоїмо поперек горла. Тому я не здивуюся, що будуть пробувати робити посадки чужих, як, власне, доказ свого передвиборчого гасла, що там щось має настати і будемо саджати. Пане Андрію, почули. Повертаємось до парламентської обговорення парламентської роботи. Дякуємо вам за включення. Андрій Осадчук, народний депутат від фракції «Голосу».